Міністр закордонних справ Німеччини Аннелена Бербок підтримала пропозицію свого британського колеги Девіда Кемерона щодо обміну ось цього кругового крилатими ракетами з Великою Британією, щоб Україна могла отримати далекобійне озброєння. За її словами, подібний обмін уже був щодо іншого обладнання. При цьому політик не уточнила, про яке озброєння саме йдеться, пише про це видання «Шпігель». Круговий обмін – це, так би мовити, німецький винахід. Це був би варіант. І ми вже робили це із іншим обладнанням деякий час тому, так заявляє і інтригує Аннелена Бербок. Британський міністр закордонних справ, нагадаю, Девід Кемерон буквально 3 дні тому в інтерв'ю Süddeutsche Zeitung заявив, що Лондон готовий до угоди так званої з Німеччиною щодо далекобійних ракет. Мовляв, Велика Британія може відправити Україні Storm Shadow, а натомість отримати від Берліна Таурус. Ми готові розглянути всі варіанти, щоб домогтися максимального ефекту для України. Але не будемо повідомляти жодних подробиць і не розповімо нашим опонентам, що ми плануємо, пояснив тоді дипломат. Кемерон додав, що потрібно посилювати співпрацю, аби надати підтримку Києву. При цьому він відкинув побоювання, згідно з якими передача крилатих ракет може призвести до якоїсь ще ескалації війни, бо вже Росія застосувала все, крім своєї стратегічної ядерної зброї, щоб ескалювати цю війну, яка триває так-то 11-й рік. Депутат німецького Бундестагу від Зелених, нагадаю, про що я вам розповідала минулої години, Антон Гофрайтер підтримав британську пропозицію також про обмін ракет Таурус на британський Storm Shadow. Водночас представник опозиційної фракції ХДС-ХСС у Бундестазі Йоган Вадефуль виступив проти такого обміну, оскільки, на його переконання, Україна має отримати саме Таурус. Саме вони, на його думку, є найбільш точними, найбільш далекобійними і найбільш якісними і дозволять Україні зруйнувати незаконну зайву конструкцію Кримський міст, а відтак ще швидше вигнати ворога з нашої землі. Бачите, так безапеляційно. Але Шольц не такий рішучий, як представники опозиційних німецьких сил. Можливо, це мотивовано і внутрішньополітичними причинами, і ось цим промасуванням опитування населення, але завжди і думка населення залежить від думки тих політиків, які стоять на чолі держави. Все одне на одне впливає. Так само ж і політики можуть впливати на цю думку населення, тому ось добре, коли є і варіанти обміну, і варіанти тиску такого, але м'якого на Олафа Шольца. Можливо, замотивують його якось і самі німецькі політики, які кажуть, що треба дати Україні все, аби Росія зазнала поразки, а ми виграли. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, нагадаю, виступає і досі проти поставок ракет Таурус Україні. Він побоюється, що таке рішення може втягнути Німеччину у війну. Також він побоюється, що ракетою Таурус влуплять по Москві. Але, по-перше, в нас є далекобійні дрони, які б'ють на 1200 кілометрів плюс і можуть досягати і Москви, і Санкт-Петербурга, як показала практика. Вже 30% Росія втратила від експорту нафти, тому що по нафтопереробних об'єктах наші дрони і без Таурусів повлучали дуже годно, і тому там більше нічого не працює. Це раз. По-друге, ми запевняємо завжди, що використовуємо надану нам партнерами далекобійну зброю лише в тих межах і в тих форматах, в яких вона була обговорювана під час процесу цієї передачі. І ми не порушимо домовленість. Ми не Росія. Це Путін порушив всі домовленості про припинення вогню роками, вбиває своїх опонентів опозиційних, порушуючи потенційні домовленості про обмін. А ми не вони. В цьому наша і різниця. При цьому акцентує Шольц увагу на тому, що Берлін постачає Києву більше озброєнь, ніж інші країни. Так, ми знаємо, звісно. Але тим не менше, як повідомляють і багато хто з дослідників, що саме ракети Таурус, вони найкращі для знесення Кримського мосту. Німеччина чекає також, очевидно, за даними і оцінками деяких аналітиків, поки Сполучені Штати передадуть Україні атакамс, і вже після цього можуть дати Таурус. Можливо, і ось така може бути опція. Ну, ми чекаємо, стежимо. Бачите, для Олафа Шольца вже стільки варіантів, скільки людям за життя не пропонують. Тому він має право обирати, а хотілося б також, аби робив він це пошвидше, тому що час не грає на руку нам. Він не грає на руку і Росії, тому що сточуються їхні військово-промислові спроможності, бо працюють санкції, і грошики в них закінчуються. Бачите, експорт озброєння впав на 53%, ніхто нічого не хоче в них купувати. Індія поетапно не продовжує контракти із нафтовидобувними компаніями Російської Федерації. Так, старі, ті, які закладалися, вони ще будуть діяти, але на нові вже не так-то є мотивації, натхнення
натхнення у, так би мовити, партнерів Російської Федерації, тому що воно то сир дешевий, нафта, газ дешеві, бо ніхто в них не хоче вже купувати, але тим не менше не розуміють і не хочуть себе підставляти партнери, так звані, навіть в цих питаннях Росії через санкції. Вони відмовляються співпрацювати з російськими банками, вони не знають, як проводити з ними обміни, тому що зараз після 13-го пакету санкцій від Європейського Союзу, після низки пакетів від Сполучених Штатів, вже наші партнери працюють над тим, аби заблокувати саме ось цей обхід санкцій, тому що самі санкції по собі непогані, але Росія, яка знайшла купу лазівок, то вона може їх обходити, і не тепер це все буде блокуватися, більш ретельно відстежуватися. А відтак і тих, хто захоче працювати з агресором, платити йому або мати щось спільне, буде дедалі менше, менше і менше. Водночас, як пишуть під нашими програмами інтерв'ю багато росіянчиків, та блокуйте нам інтернет, вводьте санкції, робіть все, що хочете, ми знайдемо лазейку. А ні, тому що коли щур загнаний, то він уже не завжди може знайти ту останню лазівку. Тож насолоджуйтесь останніми якимись прогалинами, але насправді, як ви звикли, що каток репресій на території і утисків Російської Федерації закручуються, і як каже Дмитро Кулеба, що росіяни навіть не раби в своїй більшості, бо раби і ті були ладні на протест, так і країни демократичного цивілізованого світу теж звикають, що діяти треба більш рішуче і унеможливлювати і перекривати кисень російському диктатору.